Повертаємося до нашого етеру і долучаємо одразу нашого наступного гостя Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, слава Україні і доброго ранку. Героям слава, доброго ранку вам. Знаємо, що у вас не ранок, але вже так звикли ми вітатися о цій порі в Україні. Маємо цифри, ну, невтішні, вже 12 людей загинули внаслідок урагану, внаслідок Мільтона, який на узбережжя Сполучених Штатів накинувся. Чи маєте інформації теж більше, можливо, про українські родини? Пам'ятаємо, що внаслідок попереднього, внаслідок урагану Гелен, сім'я, яка втікала від війни в Херсоні, зникла безвісти через, власне, там той ураган. Як зараз? Я ще не чув про ніякі жертви. Богу дякувати українців від цей ураган. Щойно сьогодні говорив з президентом нашим українським конгресовим комітетом, що ще є у Флориді. Він залишився, він мав прилетіти на нашу вседержавну конвенцію тих вихідних. Але всі біліти були скасовані від вівтірка. І там пройшов цей ураган. Він зараз ближче до Західного бережу був. І казав, що фактично хаос і трагедія всюди, що бачите, знищені хатинки. І найтяжче для людей є багато дороги і великі міста – є ще закриті, аж поки наші експерти будуть перевірити, чи все можна переїхати через мостів. І там, де з одного боку чи другого, не знати, чи автостанції мають газоліни зараз тепер. Бо більшість не мають. Все це люди взяли, коли вони прибралися на евакуацію перед ураганом. Угу. Пане Андрію, дивіться, я, як то кажуть, з перших рук, що отримав, це моя однокласниця, ми навіть за одною партою сиділи, так? Племінниця Квітки Цісик, Роксоляна Цісик, вона на Флориді мешкає. Оце так просто вона показує, дорога виглядає до її хати. Тобто затопило навіть можливість під'їхати нормально і так далі. Тобто, як дають собі ради, вже в Штатах є достатньо великий напрацьований досвід. От коли от виникають ось такі відрізані острівці, коли комунікація важка, треба швидко допомагати. Бо американців це ж все застраховано, все завжди підготовлено. Тобто, як от з цим дають раду? Ну, можете приготуватися, але кожен ураган, кожна катастрофа трохи інша. І так ми чули про наслідки ранішого урагану, який не тільки перейшов Флориду, як ви сказали, але далі перейшов до таких південних американських штатів, які так часто не мають ураганів, як Флорида. І вони там не були такі приготовлені, навіть що федеральний уряд збирався, не волонтерами, але їх підручників, всі, що могли допомогти. Але ніколи не знати, де докладно треба допомогти, то тут є багато розслідування, є багато пошукання, де специфічно старші, ті, що не можуть легко переходити і так, а тепер, коли вода до коліна ще вище, і, мабуть, вони не мають електрику чи свіжу воду, то це бере найбільше часу. Навіть ви можете мати цілу армію приготовлену, але ще треба пошукати людей. Пане Андрію, а давайте перенесемося на інше поле. Битви ще ніколи так багато країн не були заручниками однієї виборчої кампанії. Ну, реально. Від Азії до Європи всі пишуть собі плани на один результат виборів, на другий, з Трампом чи без. Це як ніби роздоріжжя. Для України це теж дуже відчутно, бо в нас почали говорити на офіційному рівні, що треба бути готовими до одних із сценаріїв виборів, в тому плані, що 25-й рік може виявитися на 50, а то й більше відсотків менше фінансово-військової допомоги з боку США за результатами цих виборів. Чи правильні виставки роблять у нас, коли малюють роздоріжжя Трамп-Гарріс?
Ну, ми можемо говорити про специфічно про будь-які законопроєкти у допомозі України, але головне, я думаю, що політологи журяться, є інший підхід колишнього президента Трампа до економії, і що він би хотів якнайшвидше дуже високі тарифи включити до всіх країн, не тільки до ворогів. Це би не було так, як санкції проти Ірану, проти Росії. Це би хотів до союзників, до всіх продуктів, вся торгівля від одної країни до нашої, щоб на 20% включити відразу такі тарифи. Всі економісти, всі багато відкриті листи писали і просять президента Трампа, щоб так не зробити. Ми так само ніколи не знаємо, що є риторика і що насправді буде після виборів, бо у 16-му році він певну риторику мав чи то стіну при кордоні, чи що він вимкне систему захист оборони здоров'я тут в Америці, і досить швидко перемінив думку, бо бачив, що це ліпше було як риторика під час кампанії, ніж практично. То все про президента Трампа багато ще не знаємо. Ми не знаємо, хто би був в його команді, і ми не знаємо докладно, котрі його радикальні позиції він би включив терміново. Пане Андрію, пишуть в The Economist, що так вони собі проаналізували і гадають, що насправді те, що відбувається в Сполучених Штатах, можна зараз назвати трампізацією Америки, бо вважають, що підходи Гайріс дуже подібні до того, що каже Трамп. Фактично і про обмеження міграції, і про тарифи, і зменшення податків, що у них погляди на ці речі спільні. Що їх відрізняє, це позиція щодо України, принаймні та, яка є декларована на цей момент. Хоча Трамп не до кінця декларує, що він збирається робити. Тобто, насправді, ми до кінця не знаємо. Ну, і от там про закритість американської економіки, якби Геріс, наприклад, перемогла. Чи відчутне оце таке, ці позиції їхні, що це дуже схожі позиції в самих Сполучених Штатах Америки? Що ви на це скажете? Я думаю, що багато в Америці би хотіли, щоб вже ця, як ви сказали, трампізація, але навзагал цей такий цирк навколо наших виборів, щоб не тільки перейшов, але, мабуть, наступне покоління би перебрало в наступних виборів кандидувати, балотувати. Тут ми щойно мали дебат цього місяця між сенатором Венц і губернатора Волз, і всі надзвичайно реагували, що це досить спокійний, досить мирний дебат, і пригадало, що це було раніше перед Трампом, коли не тільки багато неправди є включені до публічної розмови, але приємність між інших політичних кандидатів. І я думаю, це відчувається в американських, наших, ті, що голосують, наші виборці. І побачимо, що буде на майбутнє. Але ще тепер я згодуюся з тими експертами, що ви казали, що багато позицій з обох партій як тепер приближуються. Бо так часто повторив президент Трамп ті позиції, що вже люди привикли до цього. Для нас дуже важливим був цей ювілейний 25-й Рамштайн на найвищому рівні. От повертаюся до того, що один ураган Мілтон поламав всі глобальні плани, в тому числі і участь президента Джо Байдена. Було очікувано, що Пентагон і Білий Дім оголосять перенесення дати. Бачимо, що фактично, питання урагану – це ще питання, може, там декількох днів, а з наслідками там дадуть собі раду. Чому не названо нову дату, як вважаєте? Що відбувається з цим? Бо очікування були дуже великі в нас на Рамштайн. Або дозвіл на далекобійну зброю, або чітке запрошення в НАТО. Так, і так само це би був цей переліт президента. Це мало бути перше і, очевидно, єдине відвідання африканського континенту президента Байдена під час його терміну як президента. І це було скасовано так само. То ви знаєте, як тяжко це є, щоб
одного президента, щоб він звернувся, щоб він приїхав до одної країни, а щоб різних інших лідерів, бо ви казали, це 25-та Рамштайна, це мало бути на рівні лідерів. І щоб скоординувати всіх разом, це не буде легка справа. Це чому так, то не є так, як мені і вам пересунути наші плани на вихідних з одної суботи до другої. А що тут в Америці, це не тільки ураган, але що сталося раніше, коли ураган Гелін прилетіла до нас, і ця позиція декотрих політиків, специфічно колишнього президента Трамп, що негайно включив неправди, що ті невинні, що на них нападав ця бур'я, то уряд, федеральний уряд їм винні гроші, але ті гроші не існують, бо Байден вкрав і передав до нелегальних іммігрантів. Це є зараз тепер, яка розмова є тут в Америці, і чому будь-який переліт президента поза океаном би відразу колишній президент там включив до його риторику, щоб показати, що демократи про вас не думають, і вони тільки дбають про глобальні справи. Це чому я дуже... Я не є такий оптимістичний, що вони швидко можуть перенести, бо я знаю, що розмова тільки буде і гарячіша до кінця місяця, аж ми перейдемо виборів в листопаді. Пане Андрію, буквально ще до хвилини часу маємо, бо вже розпочалася оця серія зустрічей нашого президента Зеленського із лідерами різних країн. І до Італії поїхав, в Німеччині був, в Британії був, в Франції. Тобто от в нього турне насичене, і оцією вишенькою на торті, власне, мала бути спільна зустріч, мала бути теж зустріч із Байденом. Чи є все ще можливість, що це відбудеться? Чи можемо на це розраховувати до президентських виборів? Я просто не знаю, що станеться до президентських виборів. Це найтяжче буде нам. І ще є можливість, бо це є жовтень, що навіть іще одна бур'я прийде, чи ще якась криза тут в Америці, яка би скасувала будь-який візит. Але пам'ятайте, що президент залишається як президент аж до інаугурації наступного. То ще термін продовжується президента Байдена до кінця року мінімально. І стопроцентово ми знаємо, що Велика Двадцятка відбудеться на нашому боці землі, то в Бразилії посеред листопада. То буде можливість, щоб і Байден, і Зеленський особисто зустрічалися, але ми ще не знаємо докладно, чи нам треба чекати до листопада. Але я фактично не думаю, що політично зараз дозволять Байдена прилетіти до Європи. Дякуємо, пане Андрію. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами. Зараз час новин на телеканалі «Еспресо». Є Христина Пор...